Усім в ефірі інформаційно-розважальна програма «Рожеві окуляри». І після невеличкої відпустки з вами знову я, Юлія Маївка. Якщо чесно, я не відпочивала, а готувалась до контрольних. На щастя, все позаду. Так от, я з вами, програма «Рожеві окуляри» в ефірі. Залишайтесь, буде як завжди весело і цікаво. Ми підготували для вас класну тему. Навчальний рік майже завершився. Час канікул. Де, як, з ким і коли класно відпочивати. Дивіться анонс. Сьогодні у програмі «Чотирикопитний друг». Їзда верхи, відпочинок на природі. Прокатаємось з вітерцем. Картинг – відпочинок для екстремалів. Скільки гойдалок і майданчиків у Львові? Все про нелегкі дитячі проблеми з відпочинком. Диваки наступають. І ще цікаві винахідники, майбутні генії. І ще багато усілякого різного. Програма «Рожеві окуляри» в ефірі. Не перемикайте. Розпочнемо. Сідайте зручно і записуйте все, що цікавить. Нагадую, сьогодні говоримо про наймиліше для усіх школярів – канікули. Як не змарнувати вихідні? Куди піти чи поїхати? Це все називається одним розумним словом – дозвілля. І перший сюжет вже скаче до ефіру. Якщо ви хочете провести вільний час з користю для здоров'я та гарного настрою, то вам обов'язково треба спробувати прогулянку верхи на конях. Це по-справжньому королівське заняття, тож мені дуже цікаво. І ходімо зі мною! Для початку скажу, що кататись верхи на коні дозволяється дітям від 10 років. Проте можна спробувати і раніше, якщо свій свого зріст дозволяє. Але це тільки з дозволу батьків. Отже, перед нами кінь. Це дуже розумна тварина. Коні розуміють не лише команди, але і інтонації, з якої ми їх вимовляємо. Тобто, якщо ви не в настрої, то тварина одразу це відчуває. Тому обережно, бо ще слухатись перестане. І ще одна основна причина того, що вас можуть не послухати – це страх. Ні в якому разі не бійтесь коня, якого хочете осідлати. Бо, як я уже згадувала, він усе відчуває. І боягузів катати на собі не буде. Поговоримо про наш зовнішній вигляд. Коні люблять тільки фірмовий італійський одяг. Жартую! Думаю, що тварині все одно, з якої колекції моя футболка. Але побажання щодо одягу вершника також є. Одягайте лише зручні штани або лосини. Це може бути взагалі спортивний костюм. Головне, щоб одяг не сковував ваші рухи. Взуття має бути на плоскій підошві або з каблуком висотою 2-3 см. Ніхто не пустить нас кататись, доки ми не вивчимо правила безпеки для верхової їзди. Коні дуже лякливі, тому не робіть різких рухів, коли ви стоїте біля них. Підходьте до коня тільки спереду, бо якщо ви пройдете позаду нього, він може вдарити вас копитом. Виводити коника з конюшні потрібно без зупинок, стоячи зліва від тварини. Так само залізати у сідло треба з лівого боку,
Потрібно робити це одним ривком, бо коні не завжди стоять нерухомо. Коли ви стараєтесь залізти у сідло, тому робіть це впевнено, бо впадете. Якщо ви початківець, то вам дозволять кататися верхи лише на спеціально навчених, спокійних кониках. Під час перших прогулянок інструктор буде тримати коника за вуздечку. Скажу вам відверто, поїздку верхи неможливо зрівняти навіть з гонками на Феррарі. Спочатку трохи незвично від того, що тебе хитає вперед і назад. Але за декілька хвилин звикаєш і отримаєш незабутнє відчуття. Одразу покращується настрій. Дорослі кажуть, що верхова їзда виробляє правильну поставу. Тобто ми вирівнюємо спину. Та навіть якимось чином покращується зір та слух. Одним словом, від цього одна лише користь. Тепер у мене не залишилось жодних сумнівів, де проводити вільний час. Так не хочеться прощатися зі своїми друзями. Та що ж робити? Потрібно йти і готувати нові сюжети. Це була прогулянка на конях. І я, якийсь Андрюша, спеціально для студії «Рожеві окуляри». Ви дивитесь на світ крізь рожеві окуляри. І навіть не думайте перемикати. Но-но-но! Тому що далі до нас мчиться, котиться і жене драйвовий сюжет. До речі, знову нове для багатьох слово – картинг. Міні-машинки для величезного задоволення і класного відпочинку. Почалося все з американських льотчиків, які у вільний час так розважались. Сяк-так, зварені трубки, маленькі колеса, двигун невідомо від чого і машина готова. Щось я багато говорю. Дивіться кращий сюжет. Навіть у вільний час я намагаюся знайти собі те заняття, яке було модним, сучасним, а головне – підходило під мій характер. І недовго думаючи, я вирішила спробувати поїздки з вітерцем на цілком пристойних машинах, от тільки маленьких. Ходімо, запрошую вас на картинг. Ви, мабуть, чули або принаймні бачили картодроми у нашому місті. З кожним роком їх стає усе більше, а у літню пору навіть відкривають майданчики під відкритим небом. Скажете, що це заняття для дорослих? А ось і ні. Самостійно їздити за кермом карту можна, якщо у вас зріст більший, ніж 1 метр 25 сантиметрів. Головне – дотягнутися до педалей. Ось він, маленький та швидкий карт. Це автомобіль без кузова, у ньому мінімум деталей. Перші карти зібрали американські військові льотчики майже 60 років тому. Змайстрували собі такі машини з усіх можливих підручних засобів. Пізніше, коли картинг став дуже популярним в Америці, усі лишні детальні з конструкції забрали, залишивши основні складові – колеса, руль, двигун і раму. Та попри свою простоту, сучасний карт може розвивати швидкість до 150 км за годину, що робить перегони на ньому екстремальним заняттям. Оскільки це доволі небезпечно, тут існує багато правил, котрих необхідно дотримуватись до та під час заїзду. Перед посадкою необхідно зняти з себе усі речі, що можуть заважати управлінню. Тобто нас нічого не повинно тиснути і одяг не має сковувати рухи. Також слід заправити усі довгі футболки, светри чи інші звисаючі елементи одягу, щоб під час їзди на великій швидкості не зачепитись нічим за карт. І обов'язково одягніть на голову захисний шолом.
ми готуємось до виїзду. Уважно слухаємо інструктора та слідкуємо за клітчастим прапором. Він означає початок та кінець перегонів. Якщо ж нам під час заїзду покажуть червоний прапор, то це означатиме, що нам треба зупинитись. Жовтий прапор – небезпека на дорозі. Запам'ятали? Поїхали! Керувати картом дуже легко. Фактично, нам потрібно тільки безперестанно тиснути на газ та повертати руль. До речі, крутити його дуже важко. А ще мені по секрету сказали, що для хорошої їзди потрібно все робити плавно. Тоді і швидкість буде хороша, і в повороти добре впишешся. Якщо батьки дозволять, обов'язково спробуйте перегони на нартах. Якщо батьки дозволять, обов'язково спробуйте перегони на картах. Це цікавий спосіб проводити час, що розвиває увагу та сміливість. До речі, більшість спортсменів перегонів Формули 1 починали саме з їзди на картах. Я б ще раз проїхалась. Ну, дуже вже мені сподобалось кататись на картах. Тепер ми знаємо, як можна провести вільний час на справді великій швидкості. З вами Юлія Маївка, спеціально для програми «Рожеві окуляри». Програма «Рожеві окуляри» триває. Як бачите, незважаючи на шкільні контрольні і виснажливе навчання, ми знайшли час для того, щоб підготувати класну програму. Ми всюди. Ми і на конях, і на машинках, ми і на гойдалках були. Ходили по Львову і шукали ті гойдалки і ті майданчики. Щось ти знайшли? Висновок. Замало, люди добрі, замало. На одну гойдалку по 10 дітей. Жах! Важке безгойдалкове львівське дитинство. Далі у сюжеті. Доброго дня, глядачі! Погодьтеся, сонечко гріє все тепліше, заманюючи нас на вулицю. Так і хочеться піти на вулицю покататись на каруселях та гойдалках. Тож не марнуємо часу. Я, Ненсі Бей, запрошую вас на львівські каруселі. Напевно, карусель люблять всі діти. Вона буває різних форм, хоч завжди кругла. Можна кататись до карусель самому, так і з друзями. А от пісочниці мають бути двох видів – для малюків та дітей старшого віку. Щоб перші не розбивали будиночки других і не ділили територію на нашу і вашу. Чи знаєте ви, де можна провести свій вільний час? Я знаю! В міському парку культури та відпочинку. Гойдалки, каруселі, батути, дитячий потяг і машинки. Клоун і кімната сміху та страху. І це все в нас у Львові. Дитини – це особливий світ, тому він має бути гарно впорядкований. Каруселі, гойдалки, пісочниці, будиночки для гри – це має бути обов'язково. Так-так, дорослі, ми це все знаємо. Чи знаєте ви, що гойдалки є двох видів – висячі та балансуючі?
тяжкі слова. З дитинства ми хочемо мати свій будиночок. От таких дитячих хатинках та альтанках ми почуваємося господинями. Різні драбини та містки можна зустріти чи не в кожному дворі. Вони частенько поламані, їх ламають дорослі. Робиш. Дорослі забувають, що вони вже давно не діти. Катаються на гойдалках, каруселях. В результаті можуть зламати їх. А ще засмічують майданчики сміттям і порожніми пляшками. Це нас дітей зовсім не тішить. Киш з наших майданчиків. Ось такі у нас справи. З вами каталася на львівських каруселях Ненсі Бей. Па-па! Ви дивитесь програму «Рожеві окуляри». І сьогодні ми говоримо про різні варіанти відпочинку. І що таке робити, коли нема роботи? Може жарну збирати, чи нігті відростити? Чи може піти на вулицю в смішному одязі, щоб усі вас побачили і запам'ятали? Це я говорю про різних людей, які вибрали собі дивні хобі. Тому їх так і називають «диваки». Але є ще й інші – не диваки, а маленькі генії. Словом, дивіться сюжет і про тих, і про інших. Можливо, ви чули або зустрічали людей, які колекціонують зуби, черепи чи волосся, розмальовують тварин або люблять влізати у камеру. Якісь вони дивні, думаємо ми. Ось про таке дивне хобі я вам розповім. З вами зовсім не дивачка Яна Бей. Уявіть собі, є люди, які люблять колекціонувати тазики, пігулки, гудзики, перуки, ціпки, волосся і навіть залізничні рейки. Ух, у справжніх диваків таке захоплення стає метою життя. Ось китайці додумались розфарбовувати та стригти своїх собак. В результаті ті стають схожими на тигрів чи панд. Чого тільки не витворяють люди. Ось у Лондоні живе дивний чоловік – Пол. Він любить стояти позаду журналіста, коли той записує сюжет. Пол з'являється у різних передачах, у різних місцях, на різних каналах і в різний час. Цікаво, як він дізнається, де будуть знімати наступний сюжет? Ух, і в нас таки є. На вулицях нашого міста теж можна зустріти диваків. У центрі Львова прогулюється бабця Полька, яка зачіпає перехожих і питає, чи пан з Польщі? Потім розповідає нібито бідна пані з Польщі і просить копійки. А ще є тітонька зі свинкою Нюрою. Можливо, ви її зустрічали. Побутує думка, що свого часу ця пані сподівалася заробити завдяки Нюрі грошей на нову квартиру. Багато перехожих та туристів фоткались зі свинкою Нюрою на пам'ять. Правда, туристи не завжди здогадувалися, що треба власниці платити. Тепер Нюра підросла, а ця тітонька возить свинку в колясці. Прогулюючись вулицями, ви можете стати жертвою диваків, які висипають харчові відходи просто на голову. А ще, крім небажаної порції гречки, можна отримати навздогін кілька неприємних слів. У таких випадках тільки не засмучуйтесь. Крім диваків, звичайно, серед нас живуть адекватні люди. Це ті, хто любить створювати чи вигадувати щось нове. Їх називають винахідниками. Думаю, якщо гарненько пошукаєте серед старих іграшок, то знайдете конструктор Лего чи, може, робота. Привіт. Ми з вами познайомимося сьогодні з будовою гідроелектростанції. Принцип роботи гідроелектростанції дуже простий. У нас є резервуар з водою, величезна дамба, є труба, по якій проходить вода, і турбіна, яка обертається від потоку води. Турбіна зсередини виглядає ось таким чином. Турбіна через вісь обертає генератор, ми отримуємо електроенергію через трансформатори, вона потрапляє до наших будинків.
Тобто, як ви бачите, принцип роботи дуже і дуже простий. У нас така маленька скромна дамба, і ви запускаєте свого робота, і він прямолінійним рухом ремонтує нашу дамбу. Тепер десь він їде назад, бачиш? Оце є досить просте програмування. Ми все робимо з допомогою графічних програмних блоків. Можливо, хтось зробить модифікацію, щоб кристал падав у якусь ячейку? Я займаюся робототехнікою, тому що я в дитинстві дуже любив складати конструктор. Часом стоїть на місці, і скоро всі роботи за нас будуть робити роботи. Я мрію створити робота, щоб він був дуже схожий на людину. Він має робити те, чого не встигають зробити люди. Наприклад, помити ванну, помити унітаз, прибрати квартиру, сходити в магазин, попрати речі. І зараз не підете на колію зривати рейки до своєї колекції чи розмалюєте домашнього песика. А я йду робити роботів. Я Набей, спеціально для студії «Рожеві окуляри». Па-па! От стою та й думаю, яку ж ви корисну справу зробили? Навчили вас відпочивати. Ви ж тепер нас іще більше полюбите. Але це ще не все. Студія «Рожеві окуляри» дбає про ваш гарний настрій. Сміху мало не буває. Кумедне відео спеціально для вас. Навіть якщо ви мене дуже сильно попросите, все одно більше не можна. Не можна продовжувати ефір. Бо якщо ми по-доброму не підемо, то нас хтось вимкне з дорослих журналістів. Вони можуть. Тому відпочивайте так, як ми вам радили. І на наступний тиждень у цей же час на цьому ж каналі. Бачите? ТРК Львів. Рівно за 7 днів програма «Рожеві окуляри» знов буде з вами. Мене звуть Юлія Маївка. Па-па, будьте чемні! Заберемо з неба всі кольори яскраві, оглянемо кожному рожеві.